Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні на Південно-Бузькому напрямку залишається складною, але контролюється силами оборони. Тривають позиційні бої з метою покращення положення по лінії фронту. На світанку ворог двічі атакував ракетами повітряного базування Х-31 Баштанський район. Людських втрат нема. Російські окупаційні війська обстрілювали Нікопольський район з градів та важкої артилерії. В результаті нічного обстрілу було пошкоджено близько 10 житлових будинків, 9 господарчих споруд, церкву, автовокзал, кафе, 9 крамниць, дитячу центральну бібліотеку, газогін та лінію електропередач. Поранено одну цивільну особу. Нашими бомбардувальниками протягом ночі нанесено 2 удари по районах зосередження ворога в районі Киселівки і Костирки. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 220 вогневих завдань, в тому числі по 3 мостах – Антонівському автомобільному, Антонівському залізничному і Дарівському – для закріплення їх непрацездатного статусу. Підсумкові втрати ворога за ніч склали 159 виведених з ладу рашистів та 60 одиниць ворожої техніки, зокрема 5 танків Т-72, 3 гаубиці 100Б, пускова установка С-300, станція радіоелектронної боротьби та радіолокаційна станція, 120-мм мобільний міномет, 5 протитанкових ракетних комплексів, 40 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Ворог продовжує повітряну розвідку із застосуванням безпілотних літальних апаратів. В районі Правдиного вночі знищено безпілотний розвідник, а вранці ворог з моря завів на територію Одеського району ще одного безпілотного шпигуна. Силами протиповітряної оборони ворожий лазучик був знищений. Корабельне угрупування противника в Чорному морі продовжує погрожувати застосуванням 24 високоточних ракет «Калібр». Отже, ракетна небезпека лишається актуальною. Будьте уважними і свідомими. Не нехтуйте правилами безпеки. Ретельно перевіряйте інформацію, ставтеся до неї критично, а до обмежень в рамках воєнного стану – з розумінням. Дотримуйтесь встановленого порядку і алгоритмів дій за сигналами тривог. Залишайте паніку підрозділам ворога і довіряйте силам оборони. Все буде Україна, бо ми щокроку ближче до перемоги.